Через виникнення заборгованості «Чернівцігаз» попередив міське комунальне підприємство «Чернівці теплокомуненерго» та ряд бюджетних організацій про відключення природного газу. Який розмір заборгованості та чи справді можливе відключення – про це далі. Станом на 12 лютого поточного року заборгованість міського комунального підприємства «Чернівці теплокомуненерго» перед компанією «Чернівцігаз» становить 12,5 мільйонів гривень. За словами головне правління ПАТ «Чернівцігаз» Віктора Горди, до кінця лютого сума зросте до 20 мільйонів гривень. Заборгованість може призвести до відключення близько 650 бюджетних установ та 40 тисяч жителів від тепла. Пан Горда переконує, що до такої ситуації призвели певні причини. Ті тарифи, які затверджуються міською радою, не відповідають реальним витратам Чернівці теплокомуненерго. На жаль, ми повинні констатувати той факт, що Чернівці теплокомуненерго з точки зору енергоефективності, з точки зору можливості забезпечення теплом ефективно наших споживачів, не відповідає вимогам. І ми отримуємо дуже просту картину. Є надана послуга, а є витрати, які перевищують набагато один одного. Крім того, є величезна проблема, яка називається неплатежі споживачів. Як зазначає керівництво «Чернівцігазу», для вирішення даної проблеми звертались до відповідних органів та Чернівецької міської ради, але відповідних дій не було. В свою чергу Віктор Горда запевнив, що в разі відсутності кроків по врегулюванню ситуації «Чернівцігаз» вживатиме відповідні заходи. Ніяких дій не буде. Надходження коштів, звернення до Національної комісії, звернення до населення про сплати, сплата боржниками, юридичними особами та бюджетними установами. Якщо всіх цих дій не буде зроблено з сторони місцевої влади, ми почнемо обмежувати постачання природного газу на об'єкти Чернівці теплокомуненерго. Тепло залишиться, але його буде набагато менше. У разі, якщо ніяких дій не буде здійснено до понеділка, в понеділок ми почнемо покрокове відключення об'єктів. Спочатку ті об'єкти, які постачають населенню, потім лікарні, потім садочки, потім школи, потім лікарні. Цей план він розроблений, він є затверджений, і іншого виходу насправді в нас немає. Ті 20 мільйонів заборгованості, які ми будемо мати на початок березня, не дають можливості виплати заробітної плати, сплати податків, здійснення тих дій, які лежать в наших зобов'язаннях. Що призвело до виникнення боргу у Чернівці теплокомуненерго та які кроки роблять для вирішення ситуації, ми дізналися під час телефонної розмови з заступником Чернівецького міського голови Володимиром Середюком. Наслідок недоотримання коштів як субсидій, надходження з державного бюджету субсидій, у розмірі 26 мільйонів гривень, має заборгованість перед «Чернівцігазом» за відповідну послугу по розподілу газу у розмірі 12 мільйонів. Значить, вчора за результатами одержання листа про попередження про відключення була зібрана нарада. За результатами наради я зв'язувався з директором «Чернівцігазу», з Гордою Віктором Євгеновичем, де ми визначилися з двома основними кроками, які ми повинні здійснити міська влада в частині врегулювання даної ситуації. Перше, значить, для того, щоб повністю розрахуватися з «Чернівцігазом», Віктор Євгенович прекрасно розуміє і зрозумів мої аргументи, це неможливо зробити без надходження субсидій з державного бюджету, на що ми не впливаємо, ні як міська влада, ніяким чином ми на це не впливаємо. І другий момент, ви готові перерахувати близько 1 мільйона гривень на «Чернівцігаз» от цих додаткових фактично джерел, що ми можемо втягнути. Но погашення всіх 12 мільйонів без надходження субсидії, погашення субсидії з державного бюджету, це є нереально в принципі. Тому перший крок буде до кінця тижня 1 мільйон гривень перерахувати тих джерел, де ми маємо можливість це зробити. Тому сподіваюся, вчора було досягнуто домовленості, що при виконанні цих двох пунктів ми одержимо певне відтермінування щодо відключення. Тому я сподіваюся, що кожен з нас дотримається свого слова даного вчора, і ситуацію із відключенням вдасться зараз врегулювати. Петро Гайдашчук, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».